Вітаю всі глядачі на моєму каналі. Коротко розкажу про всім відому пряжу Alize Lana Gold 800. Це класична пряжа, я її дуже часто купую і дуже часто використовую в роботі. Так, склад пряжі, яку зазначає виробник: 51% акрилу і 49% шерсті. Рекомендує виробник спиці 1. Два. Ну, воно так дійсно є, тому що досить тоненька ниточка. Ось так на пальчику виглядає. Якщо хочете щось таке дуже масивне, то 100% треба в'язати у дві ниточки. Ось так. Є інформація про виробника. Цікаво, що ось так він її подає. Можливо, комусь буде цікаво. Вироблено в Турції, звичайно, ясне діло. І виробник також дає інформацію про свої соцмережі. Не знаю, що вони там показують, ніколи не дивилась. Що хочу спитати, можливо, хтось вже користувався цією пряжею. Дуже цікаво, чи у кого є дітки, як реагують дітки на таку пряжу. Мені вона наче трошки колюченька, але це може мені, тому що я дуже так прискіпливо до цього відношусь. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре.